Алло! Так, пане генерал? Так! 8 березня! Завтра 8 березня! Так, да, поздравимо наших жінок! Так, єсть! Єсть, пане генерал! Виконую! Людочка, терміново караул на виїзд! Тривога! Біля машини всі стали. Так, всі готові чи ні? Так, привітаємо наших жінок. Що так точно розхристаний тут? Застібнись. Ти чого липися? Тягни живота. Все, поїхали. Шановні жінки, вітаємо вас. Алло, да, кохана моя, да, моя любонька, це там, сміхотучки. Ні, це не тобі. Поїв, судочки помию. І я тебе кохаю. Ну давай, все, клади трубочку, бо я вже тут зайнятий. Ну давай, ти перша, ні. А, я перший. Так, шановні жінки, вітаємо. Так, хлопці, стійте, що ви робите? Стійте! Я вже й не знаю, що гірше, на виклик не виїхати, чи наших жінок не привітати. Ходімо, обрати. Шановні жінки, вітаємо вас! О! А може краще пісню заспіваємо? Ну що, заспівав? Шановні жінки, вітаємо вас зі святом весни! Ха, нарешті зняли, хлопці, давай 5! Хлопці, тут невеличка проблемка. Що? А ну йди сюди! А ну загинайте його! Шановні жінки, вітаю вас зі святом весни! О, алло! А, да, дай да. Знімати будеш, чи що? Все. Дорогі наші жінки, вітаємо вас зі святом! Оце що? Телебачення? Голосувати треба! Шановні жінки, вітаємо! Хлопці, а ви що, справжні рятувальники? Так. А можна машину подивитися? Будь ласка. Так, хлопчик, не мішай нам знімати кіно. На тобі ключі. Іди дивись. Дякую. З кадру. Тікай звідси. Так, все, спочатку. Починаємо привітання. Шановні жінки, вітаємо вас зі святом весни! Шановні жінки, вітаю вас зі святом! Ну хоч машина залишилась! Так, хлопці, давайте все спочатку будемо вітати наших жінок. Шановні жінки, вітаємо вас! О! Хлопці! О, може будемо працювати чи як? Ну який може бути футбол? Без мене! Тримайте пас! Давай! Сюди! Шановні жінки, якщо ми не змогли вас привітати словами, ми для вас підготували дещо інше. Only
зараз.